Що спричинило паніку в Албанії? Чому парижани обливали себе брудом? Та на які рекорди здатні електричні мотоцикли? Про це та інше в нашому огляді. Щонайменше 35 цивільних загинуло під час спецоперації афганських військовиків. Армійці атакували будинок, у якому переховувалися бойовики Талібану. А поряд саме відбувалася шлюбна церемонія. Наречена в оточенні родичів мала покинути батьківський дім. Усі присутні стали жертвами куль і вибухів. В Іспанії заарештували 9 каталонських сепаратистів за підозрою у плануванні терактів і заколоту. Цивільна гвардія провела рейди та вилучила в затриманих документи і комп'ютери. За повідомленням прокуратури, спецоперація стала результатом розслідування, що розпочалося понад рік тому. В Албанії поліція затримала 2 журналістів за поширення неправдивої інформації про наближення нового землетрусу. Повідомлення спричинили паніку. Люди з сім'ями сідали в автомобілі і намагалися покинути постраждалі від стихії Тірану та Дурес. Напередодні країну сколихнули найпотужніші за останні 30 років підземні поштовхи. Постраждали понад 100 людей, пошкоджено близько 600 будівель. На військових навчаннях у Росії з літака випали 2 бойові машини десанту. Із 1,5-кілометрової висоти вони мали приземлитися на парашутах, та щось пішло не так. Екіпажів усередині не було, однак через інцидент постраждали 5 вояків, у них переломи. За попередньою версією, причиною падіння техніки стало порушення правил безпеки. Іран звільняє затриманий 2 місяці тому британський танкер. В уряді Ісламської республіки заявили, що всі умови для цього виконані, а юридичні процедури завершені. Щоправда, коли корабель зможе покинути іранські води, невідомо. Іран захопив танкер «Стена Імперіо» 19 липня, після того, як Велика Британія затримала в Гібралтарі судно, яке нібито перевозило іранську нафту в Сирію. 87 великих компаній світу зобов'язалися скоротити викиди парникових газів. Зокрема, такі світові гіганти, як Nestlé та L'Oréal, обіцяють до 2050 року знизити викиди вуглецю на своїх підприємствах до нуля. У червні міжнародні правозахисні групи створили коаліцію для прискорення дій у боротьбі з кліматичними змінами і закликали приєднатися представників бізнесу, світових лідерів і активістів. Екологи запевняють, задля порятунку планети людство має діяти негайно, адже за минулих 4 роки кількість шкідливого газу, що надходить в атмосферу, збільшилася щонайменше на 20%. Брудний протест. У Парижі зоозахисники облили себе чорною фарбою на знак незгоди з використанням шкіри у виробництві люксових аксесуарів. Мовляв, убивство тварин – це брудний бізнес. У французькій столиці саме стартує тиждень моди за участю найіменитіших дизайнерів. Їм активісти й адресували акцію. Британський байкер встановив новий рекорд швидкості. Зеф Ейзенберг розігнав свій електричний мотоцикл до 194 кілометрів за годину. Спортсмен іще чекає офіційного визнання свого досягнення. Натомість його команда вже святкує. Їй вдалося довести, що екологічний двоколісник може демонструвати дива потужності.